10 серпня 1893-го – вибуховий у світі руху. Вперше було запущено двигун на паливі. А чи знали ви, що основою для винаходу Рудольфа Дизеля стала не звична тепер мастильна олива, а екологічно чиста арахісова олія? Тож тепер цей день у світі відзначають як Міжнародний день біодизелю. Чому ж вирішили відмовитися від арахісової олії на користь мінерального палива? Воно дешевше, але й небезпечніше для навколишнього середовища. Тому екоактивісти нині закликають повертатися до рідного для двигуна екологічного палива. Адже це – знижені викиди кіптяви та вуглекислого газу, безпека для тварин, рослин і ґрунтів. Біодизель має переваги навіть для тих, кого мало турбують екологічні питання. Через малий вміст сірки він має високі змащувальні характеристики та продовжує життя двигуна. Щорічно у світі виробляється близько 35 мільйонів тонн біодизелю. Майже третина припадає на Євросоюз. При цьому державними програмами передбачено, що різницю у вартості між біодизелем і дешевшим мінеральним паливом компенсують. В Україні ж біопаливо виробляють у 20 регіонах. Його виготовляють із зернових, бобових культур, а також із відходів тваринництва та птахівництва. Однак поки що це виробництво мізерне.